Ну, а зараз від чоловічої справи до жіночого свята. Поступово 8 березня з Дня солідарності та протесту проти дискримінації представниць чарівної статі перетворилися на свято весни та жінки. Коханої, чудової, привабливої жінки-берегині. З майже 500 миколаївських поліцейських 25% – це жінки. Служать вони на рівні з чоловіками. Ось воно – рівноправ'я, за яке боролися жінки на початку ХХ століття. Моя колега Анна Бурейка напередодні 8 березня поспілкувалася з жінками в міліцейській формі. Патрулюванням вулиць у Миколаєві займаються не тільки чоловіки. Які ж вони жінки-патрульні, зараз дізнаємось. Світлана та Юлія працюють в цьому екіпажі 2 місяці. Дівчата зізналися, що в приватному спілкуванні їх називають войовничими богинями – валькіріями. Але під час виконання завдання вони – працівники патрульної поліції Світлана Бортник та Юлія Рябоконь. Патрульні швидко знайшли спільну мову між собою та подружилися. І навіть почали знайомитися з членами родин. Уже починаємо знайомитися, да, тому що ми більше часу проводимо на роботі. И так тоже уже стараемся общаться. Это уже как бы наша вторая семья. Напарник дівчат Федір Калмиков розповідає, що працювати з ними легко та приємно. Девушка у нас очень хорошая. Мало того, что они у нас красивые, они у нас умные, работу стараются делать надлежащим образом, правильно. То есть, служба у нас новая, естественно, всего сразу не посилишь, но они стараются, работают. В работе с девушками нету такого ощущения, что чего-то не хватает, там надо мужчину. Две девочки у нас в экипаже, я думаю, в принципе, работать с ними хорошо, комфортно, удобно. Крім роботи, їх об'єднують і спільні теми. Дівчата діляться рецептами страв та пригощають смачненьким. А він, в свою чергу, радить цікаві рецепти дружині, яку, як і напарницю, звуть Юлія, а трирічного сина – Артем. З'ясувалося, що його напарниця Юлія Рябоконь виховує сина Артема цього ж віку. Професією мами хлопчик пишається. Він не зовсім розуміє, що це таке, але коли він у мене в формі, він постійно… у него такой восторг, он постоянно, у него уже есть такое хобби, как полицейские машинки, и смотрит какие-то мультики всякие. Когда приходишь за ним в садик, он все время хвастается, кто у него мама. До роботи в поліції Юлія працювала оператором в кол-центрі. Каже, що її сім'я підтримала бажання бути патрульним. Прежде чем поступать, я никому не сказала. Уже когда начала проходить определенные отборы, я уже потом сказала, что я прошла до такого-то этапа, я готова, я хочу. И меня начали поддерживать с того момента. Більше за всіх Юлію підтримував тато, який раніше працював в міліції та надає доньці певні поради по роботі. Світлану також не відмовляли працювати в правоохоронних органах. Сразу вже почали підтримувати, і сестра мені говорить, от поліція набирає, може ти пійдеш, ти у мене така бойова, завжди там розбираєшся зі всіма, завжди там на місце всіх поставиш, там поговориш, об'ясниш, і тому вона мене на це підтолкнула, на цю мисль. Дівчина і раніше думала про роботу в поліції. Каже, що коли працювала в Польщі, то побачила, як там працюють поліцейські та як до них ставляться городяни. З того моменту дівчині захотілося, щоб у нашому місті був такий же порядок на вулицях, особливо в святкові дні. Бувають правонарушителі, бувають злісні правонарушителі, бувають і преступники, мабуть, в нашій роботі, ми з ними теж сталкиваємося. Тому дівчинам патрульним терпіння, звісно, щоб вони у нас залишались такі умні і красиві, як вони у нас є. Незважаючи на складну роботу, дівчата не втрачають запалу, займаються спортом та продовжують патрулювання. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, Крапкинет.І.